Всім доброго вечора і славного життя. 29 серпня Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради 7 законопроєктів, які передбачали зміни до Конституції України. Всі 7 законопроєктів депутати проголосували. Тепер їх має розглянути Конституційний суд, якщо все там правильно, все по закону, по Конституції. Вже на наступній сесії наступного року їх будуть проголосовувати, їх зможуть проголосувати, і вони набудуть конституційної чинності. Також з 1 січня вже вступає в закон силу зміни до Конституції, це зміни про зняття депутатської недоторканності. Ці конституційні зміни викликали велике обговорення, багато обговорення в Україні серед політиків, громадських діячів, громадян. І сьогодні саме про ці зміни ми будемо говорити з нашим гостем. У нас сьогодні в гостях Назар Заболотний, аналітик громадської організації «Центр.UA». Добрий вечір. Назар, доброго вечора. Перші, так би мовити, зміни до Конституції, ми з ними зіткнулися, це був 2004 рік, коли на фоні помаранчевої революції вносилися зміни, які обмежували повноваження потенційного президента, це був, пам'ятаємо, Віктор Ющенко. Ну, ці зміни до Конституції, вони десь що нагадували якусь певну домовленість у лапках, договорняк російською мовою, без такі не справжні зміни, які були потрібні, щоб обмежити там повноваження. Янукович, напевно, боявся, що щось буде не так. Зміни, які проходять зараз, ну ці 8 змін. Перша – це недоторканність, і 8 із 7 запропонованих Володимиром Зеленським. Вони на договорняк не схожі? Або не схожі, тому що нема кому з ким домовлятися? Вони швидше схожі на виконання такого суспільного замовлення. Нова влада робить те, що люди хочуть, але не завжди популярні ідеї є хорошими ідеями, на жаль. Наприклад, найбільш популярна ідея – це зняття депутатської недоторканності, тому що знаємо багато, що багато хто йшли до Верховної Ради, аби там сховатися за депутатський імунітет. Тим не менше, депутатська недоторканність, якщо б її не було, то під час Революції Гідності там Віктор Янукович міг діяти по-іншому і тиснути на депутатів, які тоді були недоторканими. Ось зняття депутатської недоторканності, вона така, про неї давно говорили, згадували, що там Юрій Лозенко, коли балотувався у 2006-му, здається, році, знімемо, не знімали, тепер її зняли, її не будуть з 1 січня. Це правильно чи це неправильно? Ось яка ваша думка? Перш за все, дуже перебільшені суспільні очікування. Зняття недоторканності не сильно покращить ситуацію з притягненням до кримінальної відповідальності депутатів. Наприклад, міністри, голови обладміністрації чи керівники обласних прокуратур СБУ, вони не мають недоторканності. Але, чесно кажучи, складно пригадати, коли хтось з них потрапляв в тюрму чи взагалі був засуджений за злочини. Якщо так згадати, то Лазаренко згадується. І то не нами, то Сполученими Штатами. В них набагато більше доступу до грошей і набагато більше реальної влади, ніж народних обранців. Як правило, народні обранці йдуть в Верховну Раду не за депутатською недоторканністю, а за можливістю вирішувати свої бізнесові питання. Тому, перш за все, це міф, що бізнесмени ховаються в Раді від кримінального переслідування. Ви кажете, вирішувати якісь, ну, зараз про депутатів, ви кажете, вирішувати якісь свої проблеми. Зараз, в нинішній каденції, є такі приклади, що депутати хочуть вирішувати? Ну, поки що складно сказати. Рада працювала до того декілька місяців в такому турборежимі, де незрозуміли були якісь мотивації і, знаєте, як воно є в нашій політиці, групки інтересів. Ну, і ось до кінця першого року роботи Ради ми вже будемо розуміти, хто на кого працює і які має інтереси. Ні, це краще зрозуміти зараз, потім воно всім було зрозуміло, як експерти, воно хочеться знати заздалегідь. Ну, зараз йде мова про цей скандальний законопроект щодо електронних майданчиків. Ну, не знаю, яка там була мотивація, то, мабуть, варто послідкувати, чим закінчиться історія, чи будуть порушення кримінальних справ відносно депутатів, яких там і президент підозрює в корупції, і лідери їхньої фракції. Ну, тоді вже можна буде сказати конкретно. Змінюється Конституція, але Конституція, вона не єдина, там,
Це основний закон. Є інші там закони, там кодекс. Є кодекс, кримінально-процесуальний кодекс. За ним він лишається, його поки не змінюють. За ним правда, що за ним притягнути до відповідальності народного депутата, там, підписати там заяву, там наказ, як це називається, по КПК точно не знаю. Обнувальний. Може тільки генеральний прокурор, не районний, там обласний прокурор. Тільки так, прокурор місцевої прокуратури цього зробити не може. Це дійсно тільки генеральний прокурор? Так, це правда. Проблема насправді є навіть більшою. Зараз в Конституції просто виключається норма, за якою народні обранці мали недоторканність. Конституція тепер з 1 січня не буде взагалі регулювати питання недоторканності. І якщо не позабирати з профільних законів, там про статус народного депутата, з кримінально-процесуального кодексу норми, які раніше були частиною інституту недоторканості, то ситуація відносно можливості вести розслідування щодо народних обранців, вона не покращиться. Тобто її як би зняли, хоча насправді вона як була, так і... Ну, просто забрали найвищий рівень регулювання, тоді першим стає рівень закону. Тобто все тобто те, що... генеральний прокурор, щоб взяти генерально, взяти там, почати розслідування проти нардепа, потрібно... Підпис генерального прокурора. І обмеження також є у законодавстві, про статус депутатів. Так, так. Наприклад, зараз чинними є старі норми закону про статус народного депутата, які не дозволяють навіть починати саме розслідування. Фактично всі ті розслідування, які велись відносно народних обранців, вони порушувались здебільшого на інших там учасників чи корупційних діянь, чи там, якщо це мова про корупцію, то на ту сторону, яка дає хабар, а не народного, не на народного депутата, тому що закон забороняє без згоди ради навіть провадити будь-які слідчі дії. У Верховній Раді є подання, законопроекти щодо зміни цього айсбергу, який так, з'явився? Так, є, але, наскільки я розумію, парламентська більшість станом на зараз не готова за них голосувати. Вже було... це не готова? Не хоче? Не хоче, так. Вже було декілька спроб їх провести через Верховну Раду, але... Хто вони... це спробував? ОПЗЖ чи Голос? Чи офіс, там, офіс Президента активно їх підтримує. А його ж підтримує власна... законопроекти чи так, підтримує... підтримує розгляд законопроєктів, а його власна фракція якось не спішить їх розглядати. Ну, якось чудно так виходить. Добре, то зняли, де Юрій її зняли, хоча де-факто вона поки лишається, може лишатися і далі ця депутатська недоторканність. Тепер про 7 законопроєктів, які Володимир Зеленський вніс наприкінці літа. Перший такий зрозумілий для всіх, який ось на це зменшення кількості народних депутатів з 450 до 300. До 300, так. Це добре, недобре. Наприклад, в інших європейських країнах, яка там відомий вам співвідношення? Ну, скількість, ну скільки там у ФРН, скільки там у Франції депутатів? ФРН, у Польщі, якщо я не помиляюсь, під 800. В Польщі наче більше, ніж нас, там 500 з чимось, здається. Немає єдиної формули розрахунку кількості депутатів. Є така думка, що це прив'язано до кількості. Ну, як формула? Це ж не біном Ньютона там вводиш, там така. А кількість людей там помножити там на площу, там до рівня, там як ну, приблизно там... так в нас дуже часто думають, що кількість депутатів 450 депутатів, це через те, що було на початку незалежності 45 мільйонів виборців. Ну, 100 тисяч на одного, грубо кажучи. У Російській Федерації також 450, там 50, але там зовсім інша кількість. Так, там двохпалатний парламент, перш за все. Ні, ну, нижня палата, там 450, потім у Думи 450, добре, про Росію. 300, планується 300, про депутати підтримали 300. Ваша оцінка оцінка 300, як ви думаєте, добре, не добре, треба більше, треба менше? Воно має і величезний плюс, бо насправді під суспільним контролем перебувають десь 150 депутатів, які час від часу десь з'являються у вас в ефірі чи в ефірах інших телеканалів, тобто яких знають люди. Ті депутати здебільшого бережуть свою репутацію, наскільки можуть. А от чим... Які з'являються? Так. Ті, які медіа активні, але чим займаються інші, ні суспільство, ні деколи експерти не до кінця розуміють насправді. Тому з такої точки зору це добре, але з іншого боку це збільшує вагу, ну, і ціну голосу теж у Верховній Раді. Ну, Соня Кошкіна, коли згадувала оці приклад з
якоби підкупом депутатів, там фігурувала сума у 30 тисяч доларів. Соня Кошкіна поіронізувала, що це дуже здешевшила Верховна Рада, тому що у попередньому скликанні без там 550 тисяч можна було не заходити. Тобто депутати, за її словами, подешевшали. Ну, треба розуміти завжди ціну питання, яке розглядається. Якщо це мова закону про державний бюджет на наступний рік, то, думаю, там справді ставки дає підкуп величезні. Ну, традиційно нас підкуповують уряди мажоритарників виділенням субвенцій на їхні округи. Це така легалізована парламентсько-урядова корупція фактично. Ну, зараз не особливим, так? Ні, зараз... Як зараз ситуація з округами у мажоритарних? Зараз говорять, що в наступному році буде суттєво скорочена ця регіональна субвенція, що гроші будуть розподілятися через інші загальнодержавні механізми, і це насправді непогано. Ну, в минулому скликанні була ситуація, коли найбільше на округ отримували, якщо не помиляюся, брати Дубневичі. Там, це лів'яни, так? Так, лів'яни. Там були якісь нереальні суми, там 500-800 мільйонів гривень, а інший округ у Львові депутатка-опозиціонерка Подоляк отримала там 300-500 тисяч гривень. Тобто це округи, які поруч. Різниця, так. Різниця. Ну, 300 депутатів. Тобто ви кажете так, здешевшають депутати. Ні, навпаки, тобто подорожчають. Подорожчають депутати, тому що їх менше. Чого менше, чим менша кількість, тим простіше на них впливати і впливати на прийняття рішення. Але з другого боку, це видимість для суспільства народних обранців, вона все ж буде стримувати. Це якщо не, тоді збільшити там, це непогана 500, ініціатива, не найбільше та ні, не думаю. Найбільша біда в тому, що президент, який ініціював ці зміни, не пояснює навіщо. Ну, я перечитав пояснювальну записку, яка додається до законопроекту, де мала би бути мотивація, чому 300. Там немає. Ну, може, ви її не бачите? Ні, ні, воно публічне. Ну, ваша думка. Ось до вас приходить там Володимир Зеленський і скаже там, Назар, скажи мені, скільки треба депутатів, я і такий подам. Ось скільки, поясни, чому там 200, 300, 400, скільки треба депутатів оптимально, на ваш погляд? 300, в принципі, цілком. Я не думаю, що будуть якісь відчутні зміни для суспільства від того, що ми зменшимо їх до 300 чи залишимо 450. Вони будуть більше, їх можна більше буде побачити. Так. 450. Так. Ну, в сучасному суспільстві людина там, знаєте, в племінних групах люди взаємодіяли в кількості не більше 150, бо неможливо вже більше запам'ятовувати. Можливо, було б ефективніше, чим менше. Але тоді б посилювалися впливи. Ну, всі ж знають, що частина депутатів там заангажована грішми великого капіталу, чи навіть Росії, не без того. Ну, це, да, казали про ОПЗЖ, так? Вони... Ну, ніколи не знаєш, хто в підсумку, ну, да, можливо, вони там, як Захар Берку дивилися, кіно такого, так, здається, на монголів працював. Окрім зміни кількості депутатів, зміна і про виборчу систему, каже там пропорційна. Але яка саме пропорційна, в Конституції не писано, просто пропорційна. Воно яка насправді щодо пропорційної системи, це не більше, ніж декларація. В минулому скликанні було зареєстровано, здається, 5 законопроєктів про пропорційну систему за відкритими списками. Кожна з них була іншою. Одна була взагалі така собі партійна мажоритарка, де з одного округу виходив один депутат, але вони це називали закритою, відкритою пропорційною системою. Тобто та норма, вона ні від чого нас не збереже. Єдине від того, що буде система просто називатися там мажоритарною чи змішаною, як в нас є зараз. Ну, суспільство традиційно любить покарання. І, звичайно. Покарання, якісь там обмеження для порушників. Ну, це дуже, ну, це і правильно. Тобто, якщо ти щось порушив, робиш щось не так, треба карати і не якось там тобі льготи давати. Також серед законопроєктів є пропозиція позбавлення мандату. Позбавлення мандату за кнопкодавство і за прогули. Ну, наприклад, за прогули там студентів мало, студент може ходити, взагалі не ходити, його навряд чи вижнуть. Він справку принесе, дасть грошей, але якось він виплутається. Точно така ж ситуація буде з депутатами. Катаючись в Києві в метро, можна побачити над дверми оголошення «Медична справка на водійські права» 300-500 гривень. Так от, різниця між позбавленням мандата і непозбавленням будуть ці 300 чи 500 гривень. Тому що президент закладає в змінах до Конституції, що позбавляється мандата той депутат, який пропустив понад 10% засідань парламенту,
парламенту за одну сесію чи понад 10% засідань свого профільного комітету. Він принес справку. Звичайно. Там, в вузах, на вишах, там, фізрух хтось прогулював, він справку приносив, ну давай. Ну так от в тому і проблема, що ця норма ні на що суттєво не вплине, хіба посилить трошки корупцію в медичній сфері. Замість того в європейських країнах використовується система голосування простою більшістю від присутніх. Наприклад, прийшло 300, то рішення приймається не 226, а більшістю від 300. Чи прийшло 226, приймається більшістю від 226. Ну, звичайно, що є мінімальний поріг присутності, тобто 226, наприклад, щоб голосування відбулося взагалі. Вже був кворум. Так, щоб був кворум. Але це змушує депутатів, як ніщо інше, ходити на роботу. Бо якщо не буде депутатів з коаліції, закони почне приймати опозиція. Така, вона може бути і слушна, така пропозиція змінити, але вона дуже важка, немає якоїсь традиції. Наприклад, така традиція там у Великій Британії, там по кількості. В Україні немає такої традиції, і вона в Європі, в Європі така система в більшій чи меншій мірі працює майже в всіх країнах, окрім пострадянських. Ну і насправді нам теж до цього варто приходити. По-перше, в Раді є купа технічних питань, наприклад, включення законопроєктів в порядок денний, для яких, ну, об'єктивно не потрібна там величезна присутність людей в залі. Це просто запускає там в апараті парламентські процедури, не більше того. Так, за кнопкодавство є пропозиція знімати за кнопкодавство. Лихо, біда, кнопкодавство. Тобто не було кнопкодавства, що Україна буде багата. Кнопкодавство виникло з першої проблеми, з низької відвідуваності. Уряду треба якось пропихати свої законопроекти. Ну, є вже штатні люди, які там голосують за 5-6 колег. Але там теж закладається в Конституції судова процедура. Суди в нас тривають роками. Швидше за все, депутат досидить до закінчення скликання і нічого не втратить. Не втратить мандата. Замість того, є вже навіть встановлена під кожним робочим місцем депутата сенсорна кнопка. Для того, щоб вона почала робити, треба просто внести зміни в регламент Верховної Ради. Чого її не вносять? А тому що кожна влада залишає собі можливість все-таки десь там докнопкодавити за бюджет чи ще за якісь важливі питання, на які не вистачає голосів. Ну, мотивація у влади така там хоче там залишити. А там немає мотивації. Мотивація недобра, або просто, ну, прийняти бюджет, щоб працювати, тому що без бюджету не можна працювати, а іноді депутати неорганізовані. І потім вони будуть більше не ходити. Так, студенти на перший курс вони завжди приходять, вивчають там бібліотеку, третій, четвертий. Ну, будемо бачити, ходить. Як будуть прийматися бюджети в цьому скликанні. Ну, в попередньому можна там щиро сказати, що нічого доброго не відбувалося. Ну, люди приймали бюджет в третій, четвертій годині ранку. Знаєте, ну, це характерно. Багато хто з українців, які там вчилися у вищих навчальних закладах, наприклад, курсову треба було писати протягом цього семестру, там, початку з вересня, там, закінчуючи десь у грудні. Але всі писали в останній, ось ви вчилися у курсову, ви писали протягом усього, вивчали бібліотеки, чи наприкінці там за як тиждень? Коли, але тут є трошки різниця. Таке несподіване це внесення бюджету під ялиночку, воно робиться для того, щоб частина депутатів не розуміла, за що вони голосують. Дуже часто, от, якщо глянете минулорічне прийняття бюджету, там один з депутатів вийшов протараторив отакий список змін і поправок до державного бюджету, який депутати в 4-й годині ранку навіть не усвідомлювали. Ну, вони за це проголосували, бо домовилися. Якщо зараз дати депутату Тищенко проєкт закону, проєкт бюджету 2020, він його прочитає і зрозуміє? В нього, по-перше, для цього мають бути професійні помічники. Депутати за законом в жодній країні не мають бути там професійними економістами чи юристами. Але на депутат – це представник якогось… Так, зрізу населення фактично. Але для того держава витрачає гроші кожному депутату на 4 оплачуваних помічників, щоб проблему вирішувати. Ну, але для їхньої роботи насправді потрібен хоч якийсь час, а не занесли в залу і проголосували за 5 хвилин. Тобто, ну, ваші які пропозиції, ваше бачення, як треба… З кнопкодавством вирішується проблема запровадженням сенсорної кнопки, а з відвідуванням шляхом переходу до голосування простою більшістю від присутніх. Тобто скільки прийшло, більшість проголосувала. Так. Є адвокатська монополія, щоб представляти інтереси там, потерпілого, захищати підозрюваного у Верховній Раді, а у суді має депутат, професійний депутат, адвокат. А адвокат, який там має вищу юридичну освіту, і вони, здається, складають депутатські іспити, що не просто так стати депутатом. Сама людина, яка там повивчає, там почитає КПК чи там громадянський процесуальний кодекс, вона себе захищати не може. Необхідний депутат. Цього хочуть позбавити ось, ну, щоб
Кожен мог сам себе захищати, представляти. Ви на це дивитеся? Добре. Для адвокатів це не добре, для юристів це не добре, для більшості громадян. Перш за все, позбавляють адвокатської монополії тільки у приватних справах, тобто цивільних і господарських. В кримінальному процесі так і залишаться тільки адвокати. На мій погляд, Україна ще дуже далека від ідеальної демократії. Це добре, бо в тих... Ідеальна демократія. Сполучені Штати – це ідеальна демократія? Трамп – це ідеальна демократія? Не ідеальна, але набагато ближче до того, ніж ми. Суть в тому, що адвокати зобов'язані входити в адвокатські об'єднання. І там якось платити, тому що я знаю, що ось у Дніпрі позаминулого року обирали голову депутатського об'єднання, там були дуже такі скандальні вибори. Тому що вони мають повноваження притягати до дисциплінарної відповідальності адвокатів. Через такі об'єднання завжди існує загроза, що в якихось резонансних справах депутата просто заберуть його посвідчення, він втратить доступ до своєї професії за свою там принципову позицію в суді. Ну і доки такі зловживання є майже буденністю, то трохи небезпечно впроваджувати адвокатську монополію. Як на мене особисто, то її скасування поки що є нормальним, мудрим рішенням. З тим трохи поспішили в 2016 році, коли розширили і на цивільні спори адвокатську монополію. Ну, наскільки я читав, то якщо все внесуть, проголосують, Конституційний суд, наприклад, до Нового року там визначається, там каже, так, все добре, там адвокатська монополія, це там можна міняти. Депутати збираються наступну сесію, де вони у лютому, да, збираються, так, там голосують у лютому, але до цього вона буде діяти. Так. І наскільки я читав, то інтереси органів місцевого самоврядування також мають, тобто зараз, наприклад, там десь міська рада з кимось судиться, там приходить від міської ради там чиновник, і він також там щось взагалі доповідає. Такий цікавий казус. Закон про державну службу забороняє держслужбовцям займатися іншою оплаченою діяльністю, крім творчої, викладацької. Закон про судоустрій зобов'язує, що представництво держави, органів місцевого самоврядування в більшості спорів здійснювали професійні адвокати. Тобто міська рада чи районна адміністрація... Це починає діяти з 1 січня 2020, наступного року. Так, з 1 січня. І тобто вони там будуть діяти, працювати десь там... Там буде така діра, коли органи місцевого самоврядування, органи влади будуть змушені укладати, просто наймати по контракту адвокатів професійних. Ну а як вони зможуть? Тобто всі витрати там? За гроші. За гроші. Як, по прозоро? Як по-іншому? Ну, там допорогові, мабуть, закупки будуть, то без процедур ProZorro. То без ProZorro, там того адвоката. Ну, так. Це дещо нелогічно, насправді. Бо в великих органах державної влади чисельно є сенс мати штатних юристів, які там добре... Ні, вони є, наприклад, у Дніпровській міській раді, є там юридичний департамент, і вони там представляють. Тобто, як був там, судилося, наприклад, там територію школи забудувати хотіли, від міської ради приходили чиновники, вони там свою позицію викладали. Представники юридичного департаменту. А зараз через існування цієї монополії в частині справ отакі юристи міських рад не зможуть ходити на засідання. Необхідно буде в обов'язковому порядку. Ну, це буде протягом точно січня. Ну, треба ще на цьому скликанні, коли повернеться зміни суду, буде висновок Конституційного суду, попереднє голосування в 226 голосів провести і вже на наступній сесії проводити голосування остаточне в 300 голосів. Так, чергова зміна, так що ми всім пройшли, це хочуть у Конституції прописати, що президент має право призначати НАБУ і ДБР, голову НАБУ і ДБР. По Конституції зараз вони їх і так призначають. Ні, в Конституції зараз немає... По законам вони призначають, в Конституції цього немає. Ця проблема виникла після недавнього рішення Конституційного суду щодо нацрегулятора у сфері комунальних послуг. Там Конституційний суд сказав, що законом розширені повноваження президента, що є неконституційним. Бо основний закон наш каже, що президент має ті повноваження, які прямо передбачені в Конституції. Звичайно, що там не було нічого ні про НАБУ, ні про регулятори. Зараз якось вже постфактум намагаються Конституцію привести у відповідність закону, що дивно, як правило, працює воно в зворотньому напрямку. Але це буде неодноразова дія. В Конституції записується тверда норма, що всіх наступних директорів НАБУ призначатиме президент. Далі треба буде тільки 226 голосів, щоб повністю під президента підігнати процедуру.
які з наступних президентів може зробити НАБУ своїм... Тобто є небезпека, що президент буде схильний до якогось авторитаризму і не буде захищено за рахунок Конституції депутатів, які будуть без імунітету. Тобто, звичайно, відкриємо не цьому президенту, не Зеленському, може, про це і не думає, а іншому попереднику або через один-два президенти, який захоче бути... Ну, звичайно, НАБУ дає контроль над корупцією всіх вищих ешелонах влади. Це судді, там, міністр, керівники інших центральних органів виконавчої влади і народні обранці. Ну, у США, наприклад, ФБР, вони дуже там з президентами не завжди, вони були певним там Едгар Гувер, Едвард Гувер повноваження, і там з Кеннеді, він, здається, сперечався. Держава в державі. Законодавчу ініціативу хочуть дати і громадянам, щоб громадяни там можна, це не можна, тому що подивитися там петиції, наприклад, надаються президенту, є там розумні, правильні, конструктивні пропозиції, є там абсолютно дурні, нерозумні там. Ну, більшість там такі відверто трішечки. Ну, дадуть громаді, людям право законодавчої ініціативи. Чи небезпека, що буде... Да, ідеально це сумлінні українці, які знають, читають, вони там зберуться і будуть там пропонувати якісні закони. Це ідеально. На практиці буде по-іншому, це буде якийсь, і може бути по-іншому. Як захиститися від спаму законодавчого? Перш за все, в Україні є олігархи, які мають величезну кількість людей в своєму підпорядкуванні, десь на роботі. Їм буде найпростіше зібрати за свої ініціативи підписи там, під петиціями. Бо, як правило, законодавча ініціатива реалізується через механізм петицій. Наприклад, в Польщі треба 100 тисяч підписів, щоб був зареєстрований в парламенті отакий народний законопроект. Навіть для громадської організації зібрати якусь велику кількість підписів є проблемою. Більшість громадських організацій – це фікція, вона складається з трьох людей, які їх створили. Я маю на увазі ті, які там справді, як наша, займаються багато років. У громадської організації більше трьох людей у вас, велика громадська організація? У нас зараз в двох департаментах близько 40 людей. І вона існує вже 10 років. Ну, та олігарху дуже просто в своїх робітників позбирав підписи. Ну, уявіть собі два... Агрохолдингу, як був, наприклад. Аналогічно. І друге питання, перше питання – це зареєструвати законопроект, друге – пролобіювати його прийняття. Ну, звичайних людей буде дуже мало засобів впливу на депутатів, щоб пролобіювати свій законопроект. А от в олігархів такі пристойні можливості на це впливати. Позитивна зміна. Звичайно. Є ще дві зміни. Це уповноважені Верховної Ради. Зараз є там омбудсмен, хочуть зробити більше уповноважених радів. І різні консультативні, до речі, органи розширити їх повноваження. Коротенько. Ну, перш за все, зміни до Конституції щодо консультативних і дорадчих органів Верховної Ради навіть не мають сенсу. Вони і так існують. При Верховній Раді є інститут законодавства, купа інших структур. Уповноважені, наприклад. Є зараз омбудсмени? В інших країнах є не тільки уповноважений з прав людини, в багатьох країнах, де є великі за чисельністю армії або призовні армії, є уповноважені в справах військовослужбовців. Зараз у нас є уповноважений в справах дитини і так далі. Воно наче виглядає непогано, але біда в тому, що на відміну від уповноваженого з прав людини, якому там цілий комплекс гарантій закладається прямо в Конституції, відносно всіх інших такого комплексу не надається. Ну і друге, якщо замінити всі сфери життя уповноваженими Верховної Ради, то навіщо нам система правоохоронних органів? Все буде. Ну, я тим не менше сподіваюся, хочу вірити, що всі законопроекти, вони конструктивні. Їх змінять, їх оброблять, підкращать, і вони будуть якісно працювати на територію, на Україну, на українську державу, на українців. Теж хотілося би сподіватися. На жаль, вони отакі, ці три, про які я говорив, трохи сумнівної якості, якраз через те, що до того їх там експерти і громадянське суспільство не бачило. Так би просто, знаєте, на зауваженнях, на зворотному зв'язку повиправляли свої недоліки. Пропонується зараз, щоб Володимир Зеленський як провів зустрічі з журналістами протягом 14 годин, так би він зустрівся з експертами і поспілкувався. Не необхідно, щоб сам Володимир Зеленський, в нього є достатньо кваліфікованих юристів фракції. Я сподіваюся. Питання в тому, що на відміну від звичайних законів, зміни до Конституції мають прийматися тільки ті, на які є висновок Конституційного суду. Ну, я сподіваюся, що все буде добре, що громада від цього тільки виграє, і ми будемо, громадяни, усіляко допомагати президенту, щоб вірити. Все було добре і по-українськи справжньо. Вам велике спасибі, що знайшли Дякую час вам. І розказали про можливі конституційні зміни. Сьогодні в гостях у нас був Назар Заболотний, аналітик громадської організації «Центр.UA». На все добре, до побачення. Побачення.